Книга тижня. Безкоштовно від книжкової платформи «Якабу». Подробиці на радіо NV.UA. Друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова, працюю з нашою київською студією. Нагадую, що сьогодні четвер, 22 червня. І, друзі, про що будемо зараз говорити? Про вибухи в Криму і на Чонгарі, а також успіхи українських захисників на Таврійському напрямку. Це на початку моєї ефірної години. Також ітиметься про повоєнну відбудову України і про що домовилися, бо спробують домовитися на конференції з відновлення України. Пам'ятаємо, учора вона стартувала у Лондоні. Тож із Чонгару розпочнемо. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий день, слава Україні! Героям слава, вітаю! Всі ми чули сьогодні і бачили це відео і ці фото. Окупанти заявили про обстріл Чонгарського мосту. Розкажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, що нам із того розуміти і що про це думати? Ну що ж, на сьогодні російські окупанти мають можливість з тимчасово окупованого півострова Крим здійснювати логістику за допомогою двох напрямків. Це через Армянськ та через Чонгар. Вони використовують як автомобільні шляхи, так і залізницю. Через Чонгар вони мають можливість виходу автомобільними та залізничними шляхами. Якщо ми кажемо про автомобільні, це через по трасі Е-105. І це їм дає можливість через Херсонську область, тимчасово окуповану частину, з виходом в Запорізьку мати напрямок відповідно на Мелітополь. А з Мелітополя вже, ну, це логістичний транспортний вузол на всі чотири сторони. Чонгар, він, саме Чонгарський міст, він за своєю структурою не є настільки, наприклад, монолітним та фундаментальним, як, наприклад, Антонівський міст, як ми пам'ятаємо. Тому будь-які ушкодження, які він отримує, ну, потрібна менша кількість якогось впливу на нього, для того, щоб він був непрацездатним. Якщо він не зможе виконувати свої функції, то безумовно таким чином у росіян втрачається можливість постачати в Запорізьку область на Мелітополь в Запорізькому напрямку сили та засоби, матеріально-технічне забезпечення через тимчасово окупований півострів Крим. Залишається виключно Армянськ. З Армянську через, наприклад, Чеплинку, але тоді це, ну, логістичне пекло. Насправді це набагато більше витрата, якщо ми кажемо про автомобільний транспорт, це набагато більше витрата палива та ресурсу самого автомобіля, тобто це збільшення відстані. А якщо ми кажемо, наприклад, з виходу з Чеплинки, наприклад, на трасу М-14, як варіант, то це потрапляння цих колон в зону дії нашої артилерії, як ствольної, так і реактивної, тому що там вихід біля Нової Каховки. Отже, з логістикою в них може стати, поки що не стало, але найближчим часом, якщо це тільки така прелюдія, в них можуть виникнути досить серйозні проблеми. Але тут проблема навіть не стільки в тому, що вони не будуть мати достатньої можливості для забезпечення своїх передових підрозділів. А це ще і пов'язано з тим, що вони можуть втратити найближчим часом можливість ефективно, ну, наприклад, виводити свої війська з південної материкової частини України. Тобто я маю на увазі, що вони не будуть мати ефективної можливості тікати з півдня України. Ну, а скажіть, а чим били по мостам через Сиваш? Йдеться не лише про Чонгарський, я так розумію. Рашисти пишуть, що це можуть бути британські Storm Shadow. А я знаю, що ви іншої думки читали про неї. Озвучте її, будь ласка, в нашому ефірі. Так, я з цим не погоджуюсь. Чому? Тому що Storm Shadow – це ракета, яка має бойову частину проникаючого бронебійного типу. І вона має потужність майже 450 кілограмів. Якщо бути точним, там 460 з чимось. Загально 450, кажемо так. Цієї
потужності достатньо для того, щоб таку структуру, як Чонгарський міст, зруйнувати вщент. Тобто, ну, його б взагалі вже не було. Ми б не бачили оці якісь вибоїни на ньому, назвемо це так. А ми б його взагалі б не бачили цілісним. Те, що влучило по Чонгарському мосту, мало бойову частину приблизно десь в межах 100 кілограмів вибухової речовини. Десь приблизно так. Тобто це не може бути Storm Shadow. І те, що російські пропагандисти та якісь там російські військові, вони заявляють, що це Storm Shadow, ну це виключно підкреслює те, наскільки вони профнепридатні. Угу. Ну добре, а що тоді це може бути, які ваші передбачення? Я не можу нічого говорити з цього приводу, тому що я не володію такою інформацією. А будь-що я скажу, це, ну, я не можу не підтвердити, не спростувати. Все, що я можу констатувати, це те, що приблизна маса вибухової речовини цього об'єкту, який влучив Чонгарський міст, це десь в межах 100 кілограмів. Це все, що я можу сказати. А що це саме було? Ну, це вже якісь будуть виключно припущення. Припущення я не люблю робити. Добре, ви говорите про те, що це навряд чи британський Storm Shadow, але дірки в тому мості великі. Ми це бачили на відео опублікованому, яке з'явилося в соціальних мережах. Можете передбачити, скільки часу знадобиться на його відновлення? Тобто, скільки логістичний оцей важливий ланцюжок для росіян працюватиме, ну прямо скажемо, глючно? Ну, скажу так, давайте подивимось такі самі фото з автомобільного Антонівського мосту. Щось дуже схоже, так? Але Антонівський міст, він більш такий монолітний та фундаментальний. Це треба також розуміти. І щоб зупинити логістику по ньому, довелось витратити декілька пакетів М142 «Хаймерс». Але, як відомо, М142 «Хаймерс» має обмежений радіус дії, і він не дістає до мосту на Чонгарі. Тому я і не кажу, що це може бути саме реактивний снаряд М31А1, наприклад, або А2. Таким чином, це не «Хаймерс». Але з іншого боку, порівнюючи ці дірки, ми розуміємо, що потужність дуже схожа, це по-перше. А по-друге, структура не настільки монолітна. Знову ж таки, навіть бачимо по структурі бетону, перекриття і все таке інше. Отже, щоб зупинити рух по Чонгарському мосту, треба набагато менше боєприпасів, які, ну, мають якесь за бойовою частиною дуже схоже співвідношення з М142 «Хаймерс». Ну і перед тим, як поговорити про те, що відбувається на українських фронтах, що це за вибухи лунали в Запорізькій області, в районі Бердянська і в районі Мелітополя, я хотіла б до такої дуже гарячої теми з вами звернутися. Пане Олександре, наш президент Володимир Зеленський записав термінове звернення, каже, що українській розвідці стало відомо, росіяни розглядають сценарій теракту на Запорізькій атомній електростанції. Що нам про це думати, скажіть, будь ласка. Росіяни завжди використовували саме ось такий ядерний шантаж як елемент впливу, прагнули впливати на міжнародне суспільство, на міжнародних партнерів України та безпосередньо на саму Україну. Тобто на сьогодні ми бачимо дуже схожий ось такий елемент цього шантажу, але вже через саме Запорізьку атомну електростанцію. Це було передбачено. Насправді вони займалися вже давно мінуванням саме цього об'єкту, тому так чи інакше, але вони на цей шантаж передбачено, що повинні були прийти. Що розуміти? По-перше, те, що росіяни терористи і в паніці вони дійсно ладні піти багато на що. З іншого боку, в них на сьогодні на півдні знаходиться одна з найбільших груп військ. Якщо вони спричинять цей терористичний акт,
то вся група військ, вона буде в зону ризику, що вона буде небоєздатна взагалі. І це не про Каховську вже ГЕС йде мова, бо коли було скоєно терористичний акт на Каховський ГЕС, то змило їх першу лінію оборони. Вони тоді втратили, ну, точно зараз важко сказати, але декілька сот особового складу. Але що таке декілька сот особового складу, коли йде мова про угруповання в 150 тисяч? А фактично, якщо вони втрачають це угруповання, то вони стають небоєздатними взагалі. Російська армія буде небоєздатна взагалі, а не тільки в зоні бойових дій в Україні. Більш того, такий терористичний акт, він може спричинити, ну, скажімо так, досить несподівану, а може і вони і сподіваються на це, але реакцію міжнародного суспільства, якої ще не було до того. Бо одна справа, коли, знову ж таки, терористичний акт на Каховський ГЕС і велика вода не дійде, наприклад, до Берліну, або до Праги, або до Парижу, а зовсім інша, коли радіація дійде до Берліну, до Праги, до Парижу. Тому це може бути зовсім інша реакція саме на ось такі дії. А що, до речі, у військовому плані можуть зробити партнери України, щоб запобігти теракту на ЗАЕС? Ми бачимо, що, наприклад, якщо ми кажемо про таку організацію, як МАГАТЕ, я б її взагалі б не згадував, але багато чомусь розраховують на те, що МАГАТЕ щось можуть зробити. МАГАТЕ, як на мене, це безхребетна аморфна структура, яка багато що могла б зробити з 2022 року, але не зробила взагалі нічого. Тому на це навіть не розраховуємо. Тиск політичний, дипломатичний, економічний, усі напрямки тиску, тому що це терористичний акт. Це дійсно терористичний акт, який може, скажімо так, нашкодити не тільки Україні, але й Європі. Вони про свою безпеку також повинні думати, бо все ж таки пам'ять про Чорнобильську катастрофу повинна якась генетично залишитись в них. Тиск, який натяк на те, що ну, це буде вже військовий злочин, від якого ну, ніяк не зможе позбутися Росія. І тут важливий ще один момент. Росія все ж таки себе більш-менш впевнено відчуває, тому що є країни, які продовжують з нею контактувати, так нібито президент Російської Федерації, він не є військовим злочинцем. А так нібито президент Російської Федерації не знаходиться у розшуку Міжнародного кримінального суду. Отже, треба не тільки тиснути на Росію, але й дуже потужно тиснути на ті країни, які продовжують контактувати з Росією та з її представниками влади. Все це комплексно може подіяти. Все це комплексно може подіяти. Ну, а введення військ на Запорізьку АЕС, я не знаю, якось миротворчого контингенту, ну щось таке, що не застосовувалося під час нинішньої війни, але що так напряму може вплинути ситуацію. Такі варіанти можуть розглядатися? Найкращий варіант для Запорізької АЕС, якщо на її території зайдуть підрозділи Сил оборони України. Не миротворці, не щось таке інше. Миротворці – це взагалі не найкращий варіант, тому що через миротворчість можуть розпочати сценарій заморозки війни на тому рівні, на якому вона знаходиться. А нам треба території звільняти, а не миротворчою діяльністю займатися. Тому тільки звільнення. Інших якихось варіантів бути не може. Лише одне слово – звільнення. А от я зараз подумала про те, що ситуація із ядерною катастрофою, із великою аварією, наприклад, вона давно вже вісить у повітрі, і ще із самого початку окупації Запорізької атомної станції, і коли в Чорнобиль заходили рашисти також. От періодично відбуваються такі вкиди, от періодично загострюється це питання в інформаційному полі. Одні кажуть, ні, не підуть на це росіяни. От ви вже пояснили, що 150 тисяч військ,
війська російського постраждає, вони просто будуть небоєздатними, а сенсу їм тоді взагалі битися, так, і в'язуватися у цю війну. А з іншого боку, от зараз кажуть, Каховську ГЕС підірвали, так, напевно, і на ЗС щось таке можуть вчудити, не дай Боже, звісно. А чого зараз домагаються росіяни, намагаюся я зрозуміти, а це оце відтермінування війни, заморожування конфлікту, якого вони зараз прагнуть, бо і президент наш, ми пам'ятаємо, під час вчорашнього звернення, вечірнього, яке сьогодні вранці звучало в нашому ефірі, казав про те, що ми не підемо на заморожування конфлікту. І в інтерв'ю BBC він, здається, про це казав. Якби зараз не відбувався контрнаступ, якби ми не просувалися, ми не підемо на заморожування цієї війни. Росіяни, вони взагалі зараз діють за сценарієм виженої землі. Звідки вони виходять? Вони там знищують все. Інфраструктуру, усі інфраструктурні об'єкти, максимально руйнують все, що можна зруйнувати. Але якщо ми кажемо якось глобально про ризики на ЗАЕС, то я можу розглядати виключно один варіант. Саме тоді, коли вони будуть тікати з півдня України. Коли вони будуть тікати з півдня України, виводити свої підрозділи на територію тимчасово окупованого півострова Крим, тоді вони, щоб загальмувати просування Сил оборони України, можуть дійсно влаштувати якийсь терористичний акт якогось екологічного або іншого характеру. Ну, знову ж таки, на Запорізькій атомній електростанції можливо. Все це залежить від ситуації. Бо радіація, знову ж таки, радіація – це не велика вода. Велика вода має якусь межу, на якій вона може зупинитися. У радіації цієї межі нема. І радіація, вона діє що на українських військових, так само, як і на російських військових. Якщо Росія має намір зупинити наступ Сил оборони України через фактичне знищення свого південного угруповання, ну, не те, щоб знищене, це втрата боєздатності, скоріш ось так, це буде вірніше, то, ну, це найбезглуздіший план, насправді, найкривавіший, але і найбезглуздіший загально. І найбільше військовий злочин проти своєї ж армії. Хоча найбільший злочин проти російської армії вони зробили, коли розпочали взагалі повномасштабне вторгнення в Україну. Але це буде ще один ось такий наймасштабніший злочин. Що ж, будемо, звісно, стежити, як розвиватиметься ситуація і на Запорізькій атомній електростанції. Слухачам нагадаю, Маріано Гросі, керівник МАГАТЕ, нещодавно там побував. Пам'ятаємо його фото у бронежилеті і пам'ятаємо його заяви про те, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції дуже небезпечна. Не раз вже чули ми від представників різних представників МАГАТЕ, а саме в такому викладі, в такому формулюванні цю інформацію. Ну і, власне, в черговий раз Маріано Гросі про це заявив. Давайте повернемося до вибухів на Чонгарі і повернемося до вибухів в Запорізькій області, зокрема поблизу Бердянська і поблизу Мелітополя. Ось сьогодні вранці про них довідалися. Чи можуть вони бути одним ланцюжком, поясніть, будь ласка, і як оці всі історії пов'язані із певними успіхами українських захисників на Таврійському напрямку? Безумовно, все це складові на сьогодні тих заходів, які здійснюють Сили оборони України в Запорізькій області, а також на Донеччині. Біля Бердянську та біля Мелітополя зосереджена велика кількість об'єктів, які потребують, ну, скажімо так, м'яко кажучи, знищення. І саме по ним і відпрацьовують на сьогодні Сили оборони України усіма наявними засобами, які є. Бердянськ, Мелітополь – це логістичні вузли. Мелітополь – це основний логістичний вузол в Запорізькій області, де концентруються сили та засоби російських окупантів та усе їх матеріально-технічне забезпечення, яке потім розподіляється по передовій зоні. Бердянськ – це транзитний логістичний вузол, де відбувається розгрузка
з Таганрогу російських великих десантних кораблів, а також маршрутами через Маріуполь відбувається постачання тих чи інших вантажів військового призначення. Отже, і щоб послабити все це забезпечення, тобто щоб підірвати загальну систему забезпечення передових підрозділів, і здійснюються ось такі вогневі регулярні впливи по таким об'єктам. А щодо ситуації на Таврійському напрямку, українські військові звітують, що захисники просунулися до 1 кілометра. Саме тут йдеться про заходи тактичного рівня, так зване вирівнювання фронту. Поясніть, будь ласка, ці військові терміни. Так, після того, як відбувається те чи інше просування, в першу чергу, те, що ми спостерігали з самого початку активізації Сил оборони України, це була розвідка боєм, це була глибинна розвідка. Зараз дійсно відбувається процес вирівнювання фронту, тобто стабілізація тих позицій, закріплення тих позицій, які були зайняті Силами оборони України, які зараз знаходяться під контролем. І для того, щоб продовжувати дії в полосі забезпечення ворога, тобто це в першій лінії оборони, відбувається вирівнювання фронту для того, щоб максимально пропорційно розподіляти наші ресурси і в подальшому розпочинати низку наступних заходів для просування вже глибше не тільки полоси забезпечення, а й для виходу на другу лінію оборони. Дякую, що пояснили. І ще про інформаційні війни хотіла вас запитати. Міноборони Великої Британії нагадало, що 20 червня, 20 числа, російська Держдума проголосувала за створення парламентського комітету із розслідування імовірних злочинів, нібито скоєних українським урядом щодо неповнолітніх на Донбасі з 2014 року. Ну і ось британські розвідники кажуть, це така відповідь Російської Федерації, така нова дія, інформаційна операція, щоб виправдати дії Путіна щодо викрадення українських дітей. Розкажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, як тут може розвиватися ситуація в цій інформаційній війні? Росія буде займатися генерацією великої кількості фейків та маніпуляцій для того, щоб зменшити вагу своїх військових злочинів, щоб якось виставити Україну як країна, яка там скоює якісь терористичні акти або військові злочини, або порушує права та свободи. Тобто це загальна ось така пропагандистська їх концепція, яка існувала з 2014 року. А зараз вона досягла свого такого гіпертрафованого апогею, тому що для росіян, які вже настільки себе забруднили ось цими військовими злочинами, які вже по саму шию в крові невинних жертв, вони намагаються якось генерувати якісь фейки стосовно України, щоб говорити, та ні, ми тут не до чого, ось ми змушені були провести цю так звану СВО, тому що ось бачите, хто насправді є військовим злочинцем, хто готував усі ці злочини і так далі, і таке інше. Це буде продовжуватись до кінця війни та навіть і після кінця війни, тому що їм треба буде навіть для свого внутрішнього споживача якось генерувати ці виправдання через фейки та через маніпуляції. І, на жаль, треба визнати, що вони ще будуть використовувати західні ЗМІ, які кишенькові, які саме фінансуються через цілі схеми з Росії, для того, щоб інтегрувати ці фейки в західний інформаційний простір. Так, дійсно, що те, що вони роблять з російською аудиторією, зі своїми громадянами, це, так би мовити, їхні проблеми, але те, що вони поширюють у світі і намагаються якось дискредитувати Україну, це вже і наші також проблеми. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі сьогодні і завжди. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», спілкувався зі мною, ми, друзі, йдемо далі.